В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. В наступні 5 хвилин про трафік у місті. Гумовими кулями в обличчя цієї ночі на Троєщині біля торгівельного центру «Фестивальний» трапився шокуючий конфлікт. За повідомленнями Києвооперативного, водій автомобіля «Хюндай», який на пішохідному переході не поступився дорогою пішоходу, отримавши зауваження, схопився за зброю. Він дістав пістолет, що стріляє гумовими кулями, і зробив кілька пострілів. Один з набоїв потрапив в обличчя постраждалому. Наразі водія затримали правоохоронці. Його особу встановлено. Під час перевірки у нього вилучили пістолет, а також зелену речовину рослинного походження. Свій вчинок він пояснити не може. Пошуки авто ще тривають. Що ж, і просто зараз продовжимо говорити вже про трафік у місті. Наша Олена Якименко на вулиці Протасів Яр, одній з проблемних зон у столиці. Що ж, Олено, я тебе вітаю. Розкажи, що там відбувається зараз, адже я за нашою картою, за нашою програмою Waze бачу, що там є затор. І затор, який виходить з Протасового Яру на вулицю Грінченка. Вітаю, Руслане, вітаю, студія. Дійсно, ми знаходимося ось тут на вулиці Протасів Яр. Проїжджали біля Сніжної гори, так що можна, в принципі, собі десь ще трошечки декілька тижнів, вона вже засипана і можна такі прямо, знаєте, новорічний настрій, передноворічний настрій. А вулиці наші, що стосується от саме вулиці Протасового Яру, от я бачу дві смуги і автівки по цих смугах рушать, в принципі, щільно, адекватно, не порушують правил, оскільки от ми стоїмо і спостерігаю я, не порушують вони абсолютно, ніхто своїх, не порушують ніяких абсолютно правил дорожнього руху, рухаються культурно, поважаючи один одного, ніхто не підрізає. І, в принципі, все тут відбувається добре. Єдине, що, звичайно, сказали, от перед цим спілкувалися, сказали, що тут зазвичай такого немає, щільного трафіку, а сьогодні чогось ось така ситуація тут. Ну, всім гарного дня, всім гарних, щоб не було пробок і трош на дорогах. Руслане. Олена, я тобі дякую за інформацію. Друзі, що ж, я відзначу, що незважаючи на те, що вже 9-та година, і на цей час зазвичай в місті вже затори йдуть на спад, сьогодні ситуація набагато складніша, тому якщо ви збираєтесь куди їхати, але не дуже такий поспішаєте, то потерпіть трошечки, посидіть вдома, так, і виїжджайте трошечки пізніше. Давайте тепер говорити про ситуацію в центрі. Дійсно, тут дуже багато проблемних зон. Набережно Хрещатицька, практично вулиця стоїть, на деяких ділянках швидкість руху 5 км на годину лишень. Ось просто зараз ми бачимо, що в обидва боки і в бік оболоні, там туди тянучка зараз, так, в бік центру зараз, ну, просто такий затор. Справжні машини просто стоять в бік Хрещатика. Рухається лише та частина набережної, яка йде по набережній, власне кажучи, на південь. І давайте подивимося, що там трошечки вище відбувається вже безпосередньо на Володимирському узвозі. Теж наша карта нам показує, що є там затор. Ну, зараз перевіримо, чи розсмоктується він. А ось тут ми бачимо, що ситуація трошечки краще. Також ущільний трафік, але вже не настільки. Ми бачили, там нижче машини просто таки стояли, а вже на Володимирському узвозі вони почали їхати. Це дійсно прогрес. Ну, сподіваємося, що дійде і до Набережно-Хрещатицької цей автомобільний рух. Переходимо до ще кількох важливих ділянок нашого міста. Вулиця Січових Стрільців у нас була проблемною. Тепер більш проблемною стала, власне кажучи, Велика Житомирська. Так, до речі, тут 45 хвилин тому відбулася автотроща, відзначу. Ну, давайте, власне кажучи, подивимося, що у нас на Січових Стрільців. Нам наша програма показує, що тут ще залишилася тянучка. Ну, бачимо, що вона є. Ну, якщо на Січових Стрільців ось так, то на Великій Житомирській, звісно, ще гірше. Що ж, друзі, отака ситуація в центрі. Дійсно, сьогодні дуже проблемний день з огляду на трафік, який ми бачимо. Ну, поки що, якщо не дуже поспішаєте, залишайте вдома. Це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Бережіть себе, не потрапляйте в затори. Побачимось з вами за 2 години.